Політика.ua на каналі Рада. Вітаю. Говоримо питання монетизації субсидій у розрізі опалювального сезону. Гостем нашого ефіру є народний депутат України Альона Бабак. Пані Альона, я вітаю вас у нашій студії. Ну, власне, питання монетизації субсидій. Президент наполягає на 100% фінансуванні монетизації субсидій. І вже з наступного року, наскільки я зрозуміла, з 2019 року ця програма починає втілюватися у життя. Ну, абсолютно починає втілюватись в життя програма, тому що ми, депутати, прийняли відповідні закони. Зокрема, перший раз згадку про монетизацію субсидій ми дали, члени комітету будівництва, містобудування і житлово-комунального господарства, в законі про реструктуризацію боргів перед Нафтогазом теплопостачальних підприємств. Але в той час уряд не відреагував на цю правку, тому що ми її поставили в перехідні положення. Після того, як норма про монетизацію субсидій з'явилась в законі про житлово-комунальні послуги, власне, уряд взяв собі вже графік розроблення підзаконних актів на виконання норм закону про житлово-комунальні послуги. І фактично з 1 грудня розпочинається цей етап, з 1 січня, але уряд розробив, скажімо так, трьохетапний перехід до повної монетизації. Тобто з січня місяця розпочинається перший етап, і в грошовій формі субсидії будуть виплачуватись тим людям, які вперше звернуться за отриманням субсидій. Або, верніше, не вперше, а ті, хто подадуть пакет документів на отримання субсидії в новому році. От, власне, вони будуть, їм буде призначатись субсидія в грошовому вигляді. Другий етап починається для тих споживачів, для тих домогосподарств, які будуть залишатись на субсидіях протягом літа. Тобто, які не лише в опалювальний сезон отримують, а ті, хто реально надто бідні люди, і вони навіть отримують субсидію без платежів за тепло. І на них буде поширюватись вже так само перехід на грошову виплату протягом літа. Для всіх решти субсидіантів в грошовій формі уряд планує виплачувати субсидії вже починаючи з нового опалювального сезону. 2019-2020 року. Так, але ми всі повинні зрозуміти, що наше бачення того, от кожного із нас, кожної людини, яка є отримувачем субсидій, я не є, але я як політик хочу також розуміти, як буде відбуватись процес монетизації. Це все ми всі розуміємо, що це залежить від того, як уряд опише право людини розпоряджатись коштами, які виділяє держава на субсидії, і в який спосіб людина зможе скористатися тими коштами, які залишаться після оплати житлово-комунальних послуг. Тому що ми всі розуміємо, що субсидія – це є не просто допомога держави, а це є адресна допомога на оплату житлово-комунальних послуг. Тому для кожного важливо, щоб з цих грошей людина, одержувач субсидії, в першу чергу заплатила за комунальні послуги. А далі, якщо вона, наприклад, зекономила на освітленні, на користуванні водою, газом, електрикою, щоб саме той залишок вже можна було витратити на будь-що фактично. Ну, зокрема, це має бути енергоефективність? Ви знаєте, що в тому ж то і річ, що ми не бачимо ще сьогодні того, на які цілі уряд передбачає, людина може використати оцей залишок зекономлених коштів. Але я розумію, що контролювати, куди саме людина використовує, це надто дорого для держави. Тому я би говорила про те, що в першу чергу, якщо людина заплатила за комуналку, то решту вона вже може використовувати за своїм бажанням на будь-що. І тоді вже людина буде розуміти, що якщо вона, наприклад, частину цих грошей вкладе в вікна на заміну вікон, то вона може тоді собі дозволити економити на чомусь, правильно? Або замінить там двері вхідні чи що. Ну, тут різні в нас субсидіанти, які живуть в багатоквартирних будинках, там вони повинні з іншими кооперуватись, або люди живуть в приватних будинках. Але я думаю, що так чи інакше монетизація передбачатиме за постановами Кабінету міністрів саме те, що є сума призначеної субсидії, вона буде поступати на індивідуальний рахунок одержувача цієї субсидії,
З цього рахунку буде здійснюватись оплата за житлово-комунальні послуги. І якщо це має робити сам субсидіант, чи так, автоматично воно буде відраховуватися з цього рахунку? Це якраз і є питання механізмів, яких ми з вами сьогодні не бачимо. Але це є дуже принципово. Тому що ми розуміємо, що людина, яка живе в селі і є одержувачем субсидій, де для неї відкриють індивідуальний рахунок? Ми бачимо складність адміністрування пенсій через Укрпошту. Укрпошта говорить про те, що вона не може адмініструвати сьогодні виплати субсидій, пенсій, тому що їм держава не компенсує вартість роботи листонож, які фактично розносять пенсії. Якщо раптом держава зараз з'ясує, що через Укрпошту ми ще будемо адмініструвати субсидії, ну, питання, а чи зможе держава за це заплатити? Ми не бачимо ніякого фінансування Укрпошті на ці речі. Тобто ми усвідомлюємо, що буде вибрані банки. Питання, де в селі є банк, через який буде адмініструватись виплата в грошовій формі субсидії. І хто це буде робити, я маю на увазі перерахування з цього рахунку індивідуального до комунальних служб на рівні такого банку. І де цей буде банк? В районі, в селі? Чи де, чи в ОТГ. Тобто це для мене, як члена робочої групи з монетизації субсидій, я як один із ініціаторів закону про житлово-комунальні послуги, я включена Кабінетом міністрів до складу цієї робочої групи з монетизації. І я якраз направляла свої пропозиції і рекомендації для того, щоб було враховано те, що спочатку ми маємо з'ясувати з банками можливість їхню адмініструвати рахунки індивідуальні одержувачів субсидій на рівні сіл, наприклад. Пані Альона, а от Укрпошта може цим займатися? Адже уряд у бюджеті на наступний рік виділив додатково ще 500 мільйонів гривень. Ну, звісно, сума невелика, але так чи інакше. Ну, от питання, 500 мільйонів гривень, чи це йде на адміністрування пенсій? Чи це ми фактично будемо говорити, що про Укрпошта почне відкривати рахунки банківські для того, щоб адмініструвати платежі за комунальні послуги і пов'язувати це з рахунками людей, на яких будуть відкриватися вони. Тобто тут я можу лише людям сьогодні сказати, що, на жаль, як народний депутат, як політик, я не бачу на паперовому, викладені на папері концепції уряду щодо цих деталей. Тобто ми всі розуміємо, що монетизація означає грошова форма і можливість в якийсь спосіб користуватися залишком того, якщо ми щось зекономили. Але оці деталі адміністрування, через які структури, через банки, чи через Укрпошту, чи як це все буде відбуватися, чи людині треба прийти на пошту чи в банк і сказати, заплати з мого рахунку субсидії 10 гривень туди, 20 туди, 30 туди, чи це буде автоматично по нарахуваннях суб'єктів господарювання. Але ви ж розумієте, так чи інакше, людина повинна буде прийти і сказати, що у мене є покази лічильника – води, тепла, в когось тепла, в когось газу, електрики. Тобто так чи інакше, людина повинна надати свою інформацію про споживання і заповнити ту саму ж платіжку. От як це буде відбуватися з рахунками по субсидіям, я, на жаль, сьогодні абсолютно відверто кажу, не знаю. Тому що поки що не надано нам інформації, не дано нам на ознайомлення депутатам проєкту постанови Кабінету міністрів, яка би містила оці всі деталі. Ну, а принаймні з приводу фінансування, от наскільки оця ідея монетизації субсидій профінансована, чи вистачить її в наступному році? І загалом та сума, яка закладалася на субсидії, якщо я не помиляюсь, це 50 мільярдів. 55. Вона збільшена? 55. Адже президент і уряд наголошували вона на тому, що всі родини будуть тим забезпечені, які потребують субсидій, будуть забезпечені цим субсидіям. Ну, дивіться, в цьому році в нас було 71 мільярд. Із цих 71 мільярда, 26 мільярдів – це були борги держави за попередні роки. Тобто держава вчасно не перераховувала підприємствам субсидії і накопичила цих 26 мільярдів. Це, до речі, в контексті того, чому мери винні в початку опалювального сезону. Абсолютно визнано урядом, що 26 мільярдів держава заборгувала підприємствам у вигляді субсидій, тобто за попередні роки. І якщо ми з вами віднімаємо від 71 мільярда 26, то ми бачимо, що
ну, десь в тих самих межах, як і заплановано на наступний рік, передбачена сума субсидій на наступний рік, тобто 55 мільярдів. Начебто від боргів ми звільнилися в цьому році і переходимо просто в суму субсидій, яка буде на наступний рік. Але що я буквально нещодавно отримала такої оперативної інформації від Асоціації міст України? Про те, що це не від Мінфіну, тому що Мінфін не звітував перед нашим комітетом по цьому питанню, а от Асоціація міст бачить, що вже сьогодні є знову затримка казначейством в перерахуванні субсидій. І 5 мільярдів вже є боргу. Тобто на сьогоднішній день, з вересня місяця, накопичується знову борг по виплаті субсидій на міста, на комунальні підприємства. І якщо ми з вами побачимо, що буде хоча б 5 мільярдів боргу з цього року, то безумовно, ну як мінімум ці 5 мільярдів треба буде додати до 55. Сьогодні ми з вами маємо проєкт бюджету на до другого читання. Сума залишилась та сама – 55 мільярдів. Я не знаю, чи це інструмент для того, щоб президент, коли отримує бюджет, сказав, що я повертаю його, поки ви мені не додасте цих 5 мільярдів, бо він же сказав, що я поверну, якщо не побачу. Чи це якийсь такий маніпулятивний момент, чи дійсно поки що уряд просто не має цих 5 мільярдів і думає так, почнемо, поживемо, а там вже як покаже. Ну, а з приводу самого опалювального сезону, вже згадали, складний він був, побачили на ситуації. Ви знаєте, і на Херсоні, і в Смілі. Я, наприклад, так само думаю, можливо, я ідеями заговору думаю, але насправді воно так виходить, що тарифи... Хто, на вашу думку, все ж таки винен у цій ситуації? Уряд, що люди залишились без тепла? Ну, тут різні речі. Тут є, де й органи місцевого самоврядування. Я не буду захищати органи місцевого самоврядування, які бездіяли досить тривалий час. І є ці випадки. Я просто не буду зараз це озвучувати в ефірі, але абсолютно вважаю, що є міста, які бездіяли, не контролювали виконання договорів, які у них були з суб'єктами господарювання, які забезпечували теплом. І це, ну, історія є цього питання, але і є уряд. Уряд є винний однозначно в тих випадках, де тепло дають ТЕЦ державні, це Кривий Ріг, це Херсон, це Сєвєродонецьк. Тобто там, де є держава у вигляді органу управління. І там уряд не контролював виконання директорами, призначеними урядом, своїх зобов'язань перед газопостачальними компаніями, перед електриками. І на сьогодні люди були просто в заручниках того, що уряд бездіяв багато років. Також, тобто ситуація є різна. Плюс десь не змогло місцеве самоврядування забезпечити покриття всіх боргів перед Нафтогазом через те, що уряд 26 мільярдів гривень з року в рік переносив у вигляді субсидій непрофінансованих. Тобто в кожному випадку треба аналізувати ситуацію, і орган місцевого самоврядування має чітко зазначати, де є вина, провина, як хочете це називайте, місцевого самоврядування, а де є те, що не зробив уряд. Тому я вважаю, що відповідальність є спільна, але в цьому році ще додалось до того, що місцеве самоврядування, можливо, і десь не зробило свою роботу, але додалось те, що уряд поставив заручники всю теплоенергетику тим, що тарифи прийняті на газ, ціни на газ стали зрозумілими для всіх вже 1 жовтня, хоча опалювальний мав починатись 15 жовтня, і до сьогоднішнього дня жодне теплоенерго не підвищило ціну на тепло, через необхідність підвищення по газу, тому що всі підприємства виконують так звану регуляторну процедуру. І до січня місяця ми з вами не побачимо нової ціни на тепло, тому що йде регуляторний процес. Можливо, це не так і погано, що в наших платіжках піднімуться ціни? А чи написав уряд про те, що Нафтогаз не виставляє теплоенерго зобов'язання по новій ціні? Ні. Тобто теплоенерго, комунальні, державні, неважливо, приватні, повинні платити Нафтогазу за новою ціною. Але джерела погашення цих зобов'язань немає. Питання, хто за це заплатить і коли?
Я розумію, що або місцеве самоврядування повинно буде знайти з бюджетів гроші, щоб розрахуватись, або підприємства повинні будуть взяти кредити під 22%. У нас сьогодні кредити в валюті видаються від 22% річних. Тобто або кредити під 22% треба взяти. Питання, хто покриє ці відсотки? Тобто, розумієте, ми думаємо, що начебто ми зараз не платимо за тепло, за новими цінами, але ми з вами заплатимо. Або у вигляді відволікання бюджетних грошей місцевого самоврядування, або у вигляді відсотків, які потім стануть в нас в тарифах. Тобто автоматично виходить, що коли підняли ціну на газ, мали би бути перерахунки на тепло, тарифи б змінилися. От, власне, міністр з питань соціальної політики Рева буквально днями наголосив на тому, що підвищаться тарифи згідно ціни на газ десь до 16, в районі 16%. Ну, дивіться, це залежить від того, скільки витрати на газ становлять в структурі тарифу того чи іншого підприємства. Наприклад, в середньому національний регулятор НКРЕКП сказали, що ті підприємства, які підпадають під сферу регулювання НКРЕКП, у них в структурі тарифи на тепло 85% – це газ. Ну, всі в школі вчили, як можна визначити, яким буде підвищення. Це ми 0,85 множимо на 0,23,5. Це тарифи мають піднятися на 19%. Тут математика дуже проста. Тобто, але буде якесь місто, в якому газ становить 80%, в якомусь 90%, а в середньому 85%. Тобто, я вважаю, що тарифи будуть підніматись від 18% і більше. Більше того. А не 16. Ну, газ становить, як я вам сказала, 80% мінімум. Що ще? НКРЕКП, як структура, як державний орган, утримується з надходжень від тарифів. Тобто ми з вами, всі споживачі, ми платимо за те, щоб у нас була така структура, як національний регуляторний орган в сфері енергетики і комунальних послуг. З наших тарифів йде малесенька часточка, відсоточок, на їхнє утримання. Отже, я знаю вже абсолютно однозначно, що підприємство подали на перерахунок тарифів після підвищення ціни газу, і НКРЕКП каже, оскільки ми беремо свій відсоток з ваших доходів, то і, безумовно, треба закласти на це гроші, тобто на нашу заробітну плату. Підприємства кажуть, шановні, але ж ви підняли законами про бюджет мінімальну заробітну плату, значить наші працівники теплоенерго так само повинні відповідно до закону мати підвищення. Ще давайте піднімати ціну. Ще з 1 січня у нас з'являється ринок оптової електрики. І відповідно до закону, тому що уряд нічого іншого не вигадав, всі водоканали, всі теплоенерго повинні будуть купувати електрику наперед. В той час, як ми з вами, споживачі, розраховуємося з водоканалами і теплоенерго, по факту до 20 числа наступного за місяцем. Тобто буде двохмісячний розрив, коли теплоенерго і водоканалам треба буде знайти гроші, щоб купити електрику. Ну, якщо у теплоенерго це 8% від структури тарифу, може трошки менше, то у водоканалів це 30% плати за воду – це електрика. Де водоканали будуть брати ці гроші? Знову питання до того самого регулятора і до уряду. Іти в банк під 22% брати? Чи в бюджетах шукати авансовий платіж? Хто за це заплатить? Тому я вважаю, що сьогодні, а бюджет, до речі, жодної копійки проєкт не дає на так звані різниці в тарифах, на компенсацію старих збитків, які були внаслідок бездіяльності уряду по вирахуванню субсидій, щоб покривалися ті збитки. Цього всього немає. Тому сьогодні, на жаль, ми з вами почали говорити про монетизацію субсидій і питаємо, чи вистачить грошей, чи ні. Ми бачимо, що тарифи не переглядаються. Ми з вами, як споживачі, думаємо, які не на субсидіях. Прекрасно. Зараз не платимо. Але ми з вами так чи інакше за це все заплатимо через збільшення податків або через потім в наші тарифи, коли повключають відсотки на користування грошима зараз. І причому більше, ніж треба було би це зробити просто переглядом тарифів вчасно. Якби, наприклад, уряд сказав про підвищення влітку,
то пройшла би регуляторна процедура і до початку опалювального сезону все би змінилося. І, можливо, у підприємств якимсь чином було би можливість планувати якісь інвестиції. Тому що нічого цього не робиться. Ми тільки проїдаємо гроші і всі ходимо з вами на роботу, щоб оплачувати газ, буде тепер електрика ще і комунальні послуги, але там на інвестиції в мережі, в заміну обладнання, в енергоефективність – копійки. Я вам сказала, 80% газ. От ми з вами тільки за це і платимо. Я відверто скажу, не розумію, не можу я зрозуміти цієї логіки, коли, і, до речі, в бюджеті просто мене обурило, коли я побачила, що бюджет сформований, дохідна частина бюджету, таким чином, що уряд оцінює збільшення надходжень від ренти за видобуток природного газу з врахуванням другого підвищення ціни газу з 1 травня. Ще на 1000 гривень. До 1000, до 9550. Тобто уряд вже цей бюджет планує з надходженням додаткових 9 мільярдів гривень від ренти завдяки ще одному підвищенню газу. Ну як можна голосувати за цей бюджет? Скажіть мені, будь ласка. Я не буду за нього голосувати. Пані Ліно, а ще таке питання. От паралельно із субсидіями уряд пропонує і пільги. Пільги, вони в нас завжди були, і ви знаєте, що сьогодні так само оцінюють, що, наприклад, у нас є пільгові категорії людей, які визначені не за критерієм доходів. І, в принципі, це я вважаю як позитив, коли уряд оголосив, що якщо людина раптом виявиться через збільшення доходу, не вправі на одержання субсидії, вона зможе скористатись правом на отримання пільги. У нас є і чорнобильці, і там багато інших, хто у нас має пільгу. І якщо людина порахує, пенсії були підняті, я вам скажу, насправді, багато людей, які, наприклад, в індустріальних регіонах України, це Донеччина, Дніпропетровщина, там, де у нас Запорізька область, там, де у нас є великі виробничі підприємства, і шахти були, і заводи металургійні, де були високі заробітні плати, де були списки 2 по шкідливості. У людей переглянули пенсії, і вони не 1500 гривень, не 1400, а вони стягають і 5000 гривень, і 6000 гривень, і 4000 гривень. Тобто ця людина ще в минулому році була на субсидії, після підвищення пенсій, субсидії, а я ще раз кажу, субсидії їй вже не світить, але, можливо, вона підпадає під іншу пільгову категорію. І тоді ця людина, там і діти війни в нас є і так далі, і тоді ця людина може скористатися, чи ця родина, домогосподарство, може скористатися своїм правом на пільгу. Я вважаю, що це правильно, що на цьому зробив акцент уряд, і про це треба говорити сьогодні. Дякую за розмову. Альона Бабак, народний депутат України, були гостею нашого ефіру. Дякую глядачам, що ви були разом з нами. Залишайтеся на парламентському медалі. Не перемикайтесь.